«Клімат, ваша величність», – також по-французьки відповів Сен-Жермен, шанобливо цілуючи простягнуту до нього руку вінценосної дочки Петра. «Для незвичної людини клімат цей непереносимий». «А-а, розумію», – кивнула імператриця і додала, – «бо я грішним ділом подумала, що ви, можливо, знов посварилися з графом Бестужевим». «Тоді навіщо було посилати до мене саме цього гінця?» – подумав Сен-Жермен, але уголос мовив. «В жодному разі, ваша величність, в жодному разі. Навпаки, сьогодні його світлість Бестужев Рюмін – то сама люб'язність». «Не сертесь на нього, прошу!» – Єлизавета Петрівна посміхнулась найбезвиннішою посмішкою. «Граф Бестужев дуже милий, просто він надто болісно сприймає спроби Франції забезпечити свої інтереси тут, у Росії. Тож і ставиться до вас занадто сторожко. Ваша величність, хіба ж я або хтось із моїх служників був помічений у контактах з послом французького двору месьє Шетарді?» «Ні-ні, графе, що ви? Проте? Проте що? Ви ж так багато подорожували, графе, а ваша французька мова така досконала. Мені іноді навіть здається, що вона досконаліша, ніж була у месьє Рамбура. Гувернер-француз, що у дитячі роки Єлизаветою І виховував її. Я би сказала, найчистіша літературна мова. Неймовірно точне спостереження, ваша величність, але воно зайвий раз засвідчує, що я не француз. Чому? Бо мова кожного корінного її носія не є досконалою. Тільки коли людина вивчала мову по книжках, вона скидатиметься на літературну. Переконливо, месьє, дуже переконливо. Гадаю, граф Бестужев рано чи пізно теж зрозуміє це, а відтак більше не підозрюватиме вас у тому, в чому ви ніколи не були винні. Я теж на це сподіваюся, ваша величність. Але ж під час ваших подорожей ви бували у Франції, Париж відвідували, чи не так? А вже ж, ваша величність, загалом я багато подорожував найрізноманітнішими країнами. І від цього маєте величезну користь, якою, на щастя, іноді ділите з іншими. Ваша величність мають на увазі подаровані мною притирання та іншу косметику. Так, графе, так. Близько години теревеніли про чудодійні засоби омолодження, що їх Сен-Жермен люб'язно підніс у подарунок Єлизаветі Петрівні ще торік під час знайомства. Її величність визнавала, що косметика має просто чудодійну силу впливу на здоров'я. Потім почала обережно випитувати, чи не привіз Сен-Жермен з таємничого сходу ще якихось засобів. «О, так, звісно, це еліксир молодості, який і сам месьє граф вживає час від часу. Тому він і прожив декілька століть, тоді як виглядає років лише на 40. А чи не згоден месьє граф поділитися рецептом диво еліксиру з російською імператрицею?» «Ні, ваша величність, перепрошую, це неможливо. Ніяк? Ніяким чином, ваша величність. А якщо я накажу схопити вас, ув'язнити у Петропавлівській фортеці та утримувати там, доки ви не видасте таємницю еліксиру?» «Це ні до чого не призведе, ваша величність, адже компонентів еліксиру тут, в Росії, не дістати. Де ж ви їх берете? Може, ці трави ростуть у вашому тірольському маєтку, Сен-Жермен? То в мене є армія, і я накажу завоювати Альпи, чи де там той Тіроль знаходиться?» Сен-Жермен лише посміхнувся. «Це також ні до чого не призведе, бо понад 3 дюжини компонентів еліксиру завозять із 20 країн Сходу, включаючи окремі індійські князівства і Китай. То я накажу завоювати Схід.
Це, ваша величність, не вдалося ще нікому, навіть Олександру Великому. А під його рукою перебувало півсвіту. Подумати тільки, півсвіту. Він переможно пройшов таку відстань. Ви теж півсвіту об'їздили, вам теж пощастило. А от я, знаєте, бачила зовсім небагато. Більше того, все дитинство прожила то в Преображенському, то в Ізмайлівському. Перепрошую, ваша величність, що це за міста? Це села, графе, всього лише підмосковні села. Вам так поталанило побачити заморські дивани просто на власні очі, але, так би мовити, у їх природному середовищі. І загалом світ такий великий та несподівано розмаїтий. Тільки уявіть, графе, нещодавно мені доповіли, що Велика Британія – це, виявляється, острів. А я й не здогадувалась. Ваша величність, либонь жартують. Аж ніяк. Просто месьє Рамбур та отець Дубянський, духівник Єлизаветої І у дитячі роки, були добрими вихователями, проте не навчали мене таких мудрених речей. Ну, Росія – то далеко не острів і теж величезна держава. Ну, може, трохи менше, ніж колишня імперія Олександра Македонського. Зізнаюся по секрету, графе, керувати такою величезною державою – це так важко, що без допомоги добрих моїх конферентів Шувалова, Воронцова, Ні, графе, все ж таки ви не уявляєте, наскільки це складно. Це вам не якийсь тірольський маєток. Ним керує найнятий мною управитель, доки я подорожую. І непогано керує, мені здається. Що ваша величність мають на увазі? Маєток Сен-Жермен приносить вам, графе, непогані прибутки, якщо ви і справді не варите золото з міді, як стверджує мій добрий граф Бестужев. Погляд імператриці на мить загострився, проте Сен-Жермен лише розсміявся. Треба мати кмітливого управителя, як, наприклад, граф Бестужев. І тоді навіть з маленького клаптика землі у горах матимеш великий зиск. Єлизавета Петрівна теж розсміялась у відповідь. Ще хвилин 40 розмовляли про прикрі труднощі державного управління. Між іншим, імператриця напівсерйозно запропонувала: «А ви, графе, не погодились би найнятись до мене придворним алхіміком, як це бувало в минулому? Навіщо? Аби варити мені еліксир молодості та видобувати золото з міді». По-перше, сучасна наука заперечує існування алхімії та різноманітних чудодійних еліксирів, резонно заперечив Сен-Жермен. Але ж ви, графе, власноруч виготовляєте такі засоби, як... Я, ваша величність, не вчений, а всього лише слухняний учень багатотисячолітньої премудрості Сходу. А по-друге, у такому разі наш друг, граф Бестужев, ще чого доброго приревнує мене як особистого постачальника вашої величності, бо еліксир молодості – то дармове золото, речі дуже й дуже серйозні. От тоді я вже точно скінчу свої дні в одному з казематів Петропавлівської фортеці. А ваш тутешній клімат, боюся, вб'є мене дуже швидко. Якщо вам не давати вашого еліксиру, графе, а як же я готуватиму його у в'язниці? Обидва ще трохи посміялись. Далі поговорили про петербурзький клімат, про архітектуру Північної Пальміри і можливості її покращення. Потім знову повернулись до управлінських справ. Потім бесіда перекинулась на історію блискучо-тріумфального сходження Єлизавети Петрівни на російський трон.
Сен-Жермен терпляче чекав, коли ж імператриця перейде до головного, адже заради пустопорожніх теревенів вона навряд чи стала би викликати його із самого ранку. Тим паче у вищих сферах його заздалегідь попередили трохи про інше. І лише коли спливла третя година невимушеної бесіди, Єлизавета Петрівна раптом мовила. «А знаєте, графе, в мене до вас серйозна справа. Я весь до послуг вашої величності. Попереджаю, справа ця дуже і дуже конфіденційна. У такому разі, чом би вашій величності не довірити її комусь іншому, наприклад, графу Розумовському чи графу Лєстоку, чи комусь із членів конференції при найвищому дворі? Бо краще від вас її ніхто не виконає. Але ж, ваша величність, всі вони люди перевірені, а я ненадійний чужоземець, котрого підозрюють у шпигунстві на користь ворожо налаштованої Франції. Оближте, графе, доволі різко обірвала Сен-Жермена імператриця, і він слухняно замовк. Для людини, котра живе не одну тисячу років, а я у це щиро вірю, попри зрозумілі сумніви графа Бестужева, нинішні інтереси усіх нинішніх країн не варті виїденого яйця. У той час, як кожен із згаданих вами сановників має свій інтерес. Наприклад, візьмемо графа Лєстока. Він суцільно відданий мені. Проте той такий граф Бестужев підозрює в ньому таємного французького агента. З іншого боку, сам Бестужев надто тяжіє до Австрії, у якої в Росії теж є власні приховані інтереси. Навіть граф Розумовський, як малорос, може раптом виявитись таємним ворогом Великоросії. Ну що ви, ваша величність, як можна навіть помислити про таку зраду? Ах, оближте, оближте. Єлизавета Петрівна замахала на графа руками. Частина малоросів зрадила наші інтереси хто зі Швецією, хто із Францією, тож від них можна чекати будь-чого. Але ж не від морганетичного чоловіка вашої величності. Зараз я просто змушена говорити не як жінка, а як правителька Російської імперії, жорстко мовила Єлизавета Петрівна. Отож, прошу вас, як Божою милістю, її імператорська величність, допоможіть підшукати підходящу дружину принцеві Карлу Петеру Ульріху. Але ж, ваша величність, так, графе, саме для цього я і запросила вас на конфіденційну розмову. Деякий час вони мовчки вивчали поглядами одне одного, ніби зустрілись уперше. Потім Сен-Жермен мовив: «І все-таки, ваша величність, чому саме я?» «Розумієте, графе, мені й самій дуже непросто пояснити це», – Єлизавета Петрівна на мить відвела очі убік. «Але ви погодитесь, що Карл Петер Ульріх має дуже особливий, дуже своєрідний характер, я би так це назвала. Отже, принцеві потрібна особлива жінка». «Щодо його коників, то це точно», – подумав Сен-Жермен, але дипломатично промовчив. Єлизавета Петрівна тим часом витримала паузу, потім продовжила. «Такими вже нас, жінок, створив Господь Бог. Ми – істоти слабкі, тендітні і дуже нетямущі щодо чоловічих забаганок. Вірите, я багато думала, перш ніж звернутись до вас. І так нічого путящої. Імператриця мило почервоніла, знов зробила багатозначну паузу. Загадкова тінь промайнула в сірих з прозеленню очах Сен-Жермена, та він мовив абсолютно рівним голосом.
Слухаю, ваша величність, дуже уважно. От і скажіть на милість, як і чим змогла неписьменна селянка, вдова шведського драгона, що прислуговувала спочатку Шереметьєву, потім Менчикову, причарувати мого вінценосного батька? Тим паче на той час імператор уже мав свою царицю. Ні, що не кажіть, а забаганки та примхи, які сповнюють серця чоловіків для нас, бідолашних жінок, таїна за сімома печатками. Я дуже добре розумію вашу величність, Сен-Жермен схилив голову на знак підтвердження. Але чому ви вирішили, що потаємні прагнення принцевого серця найліпше зрозумілі саме мені? Можу тільки повторитись. По-перше, ви прожили дуже і дуже довге життя, тож не маєте жодних симпатій або антипатій серед будь-яких владних фамілій Європи. Тоді як будь-хто з наближених до мене осіб обов'язково гратиме ту чи іншу партію, а я ж бо анічогісінько не тямлю в інтригах. По-друге, ви не маєте і корисливих інтересів, бо невеличкий тірольський маєток забезпечує вам прибутки, які можуть позаздрити не тільки князівські, а й навіть деякі королівські родини. О, ваша величність, вислухайте мене уважно, будь ласка. А вже ж Сен-Жермен приклав до вуст пальця і заплющив очі. Єлизавета Петрівна продовжила. По-третє, ви об'їздили півсвіту, якщо не весь сучасний світ. І насамкінець, ви справжній ясновидець, в чому переконана не тільки я, але й усі інші. От взяти хоч би графа Бестужева. Якщо подібне говорить ваш відвертий ненависник, то це так і є. Але для ясновидця зосереджені в чужому серці помисли – не проблема. Тож я і вирішила довірити цю наддалікатну справу вам, графе, вам і нікому іншому. Сказавши це, Єлизавета Петрівна підвелась. Сен-Жермен теж підвівся зі стільця і вислухав останні слова імператриці стоячи. «Справа ця, як дуже делікатна, графе, так і надто важлива і для Росії, і для мене особисто. Адже якби Карл Петер Ульріх не жив протягом усіх смутних часів за кордоном, то мої недруги давно домоглись би або мого заміжжя, або ж мого пострігу. Отже, в такому разі я, дочка Петра Великого, ні за що б не стала російською імператрицею і не мала би приємності зараз розмовляти з вами. Безперечно, запросивши принца Голштинського до себе та проголосивши спадкоємцем імперії саме його, ваша величність вчинили дуже мудро. Тож зрозумійте, мені дуже-дуже хочеться бути послідовною до кінця і віддячити його високості, підібравши йому достойну дружину. Насамкінець йдеться не просто про одруження, а про майбутнє російського столу. Навіть якщо Господь Бог милостиво пошле мені дітей, я все одно вже проголосила торік спадкоємцем Карла Петера Ульріха. Заради безпеки своєї та, можливо, моїх майбутніх дітей. Отже, графе, саме нащадки порекомендованої вами особи займуть моє нинішнє місце. Ви все зрозуміли? Так, ваша величність, Сен-Жермен шанобливо вклонився. Крім того, треба поквапитись, оскільки ця вперта дурепа Анна Леопольдівна і досі не зрікається права на престол замість своїх малолітніх дітей. Тому, хоча становище брауншвейської фамілії на засланні не завидне, проте все ж таки принцу Карлу Петеру Ульріху варто якнайшвидше подбати про спадкоємця. Я все розумію, ваша величність. І ви згодні взятись за виконання мого доручення? Дозвольте мені все-таки трішечки подумати. Очі імператриці недобре заблищали, та вона мовила доволі м'яко. Гаразд, графе, подумайте, добре подумайте. За тиждень я наказала влаштувати полювання на вовків. Ви коли-небудь брали участь у подібній забаві?
На превеликий жаль, такої щасливої нагоди, як зимові лови хижих звірів тут, у північній землі російській. От і добре, побачите, як ми розважаємось, а заодне і відповідь дасте. За тиждень, я зрозумів, Сен-Жермен вклонився вдруге. Тож, побачимось за тиждень. І її імператорська величність вийшла з кімнати, кивнувши графові на прощання. Служник проводив його і допоміг влаштуватися в казенному екіпажі, що чекав біля одного з виходів. Але попри те, що на вулиці так і не розпогодилось, додому Сен-Жермен не поїхав, а велів впустити екіпаж засніженими міськими вулицями. До себе повернувся пізно увечері. Їсти звичну вівсянку, заздалегідь приготовану кухарем, не схотів, натомість легко забіг по східцях на другий поверх, ретельно зачинив двері та впав на коліна просто посеред кімнати. Сен-Жермен безперервно молився весь вечір, усю ніч і навіть весь наступний ранок, іноді підносячись думкою до вищих світів. Але якби хтось ризикнув підслухати його палку молитву, то знайшов би її занадто дивною, адже граф раз за разом промовляв наступні слова. «Господи, щиро дякую тобі, що віддав долю. «Нічого, ваше високосте, нічого, все владнається». І щоб заспокоїти співбесідницю, граф Сен-Жермен мовив повчально, вказуючи на гілку, котра й досі трохи розгойдувалась. «Коли мене відвідують подібні думки, я згадую слова Спасителя нашого з Нагірної проповіді. Погляньте на пташок небесних. Вони не сіють, ні жнуть, ані збирають до житниць. І Отець наш Небесний годує їх. Чудові, дуже мудрі слова, чи не правда?» Але принцеса Йоганна Єлизавета, схоже, не поділяла його ентузіазму, оскільки мовила, сумно зітхнувши. «Вам, шановний графе, легко говорити подібні речі. Цитувати, ваше високосте, цитувати, адже ці слова не моя власна вигадка, а вірш із 6 глави Євангелія від Матвія». «Все одно, графе, все одно», – принцеса знов зітхнула. «От у тім то й річ, що ми, сімейство шляхетного принца Христіана Августа Анхальт-Цербського, живемо саме як оті пташки. Тут подзьобили суху скоринку, там дзьобнули випадково розсипане зерно, та й на інше місце полетіли. Добре, що Фрідріх Великий взяв мого Християна Августа на службу, бо якби ми інакше зводили кінці з кінцями». Йоганна Єлизавета зітхнула утретє та продовжила бідкатись. «Ви ж бачили, шановний графе, як ми живемо, у що вдягаємось і що їмо. А дочка наша, спадкоємна принцеса Софія Фредеріка Августа, весь день бавиться з дітлахами наших служників. Соромно навіть говорити про таке пристойним людям. Хоча, з іншого боку, вони навряд чи повірять у подібні речі. Але його високість принц Християн Август, знаменитий своїм благочинством та шляхетністю, продовжив заспокоювати її Сен-Жермен. Тому не втрачайте надії на краще, ваша високосте, і рано чи пізно всемогутній Господь простягне вашій сім'ї свою руку». «Ох, шановний графе, хай би він простягнув руку свою якнайшвидше. А от нарікати на те, що Бог не квапиться вам допомагати, вибачте, ваша високосте, та оце вже гріх. Так нема вже сил терпіти ці жахливі злидні, неприпустимі для такої шляхетної родини, як наша. Може, саме тому всемогутній досі не допоміг вам, що бажає випробувати? Треба навпаки дякувати йому за це. Та що ви таке кажете, графе? Нам з Християном Августом багато не треба. Ми своє вже побачили. От би тільки принцесу вигідно заміж видати.
Ото й була б нам добра допомога на старість. Еге ж, ясна річ, сиділи б ви за заможненьким зятьком, немов за кам'яним муром, подумав Сен-Жермен, а вголос мовив. Знаєте що, ваше високосте? Що? Одразу скрикнула Йоганна Єлизавета, немов навіжена. Про мене подейкують, нібито я вмію виготовляти золото з міді. Чи не бажаєте, щоб я вам отаким от чином зварив трішки золота? Щоправда, я насправді того не вмію, та як спробувати, добре помолившись, раптом щось та й вийде. Все жартуєте, графе, все жартуєте, принцеса видавалась явно розчарованою. У нас той міді небагато, а ви? А якщо добре пошукати? Краще підшукайте підходящу партію для нашої юної Софі Хен. Ви ж подейкують весь світ удовж та впоперек об'їздили. У вас такі зв'язки, такі знайомства. Які ще знайомства? Підозріло спитав Сен-Жермен, але відповіді так і не отримав. Адже саме цієї миті на галявину вилетіла захекана молоденька служниця. Не встиг граф відзначити подумки, що вбрання хазяйки та служниці не надто відрізняється, оскільки сукні обох надто зношені та штопані-перештопані, як дівчина звернулась до принцеси, жахливо заїкаючись. «Ваша! Ну що там сталося?» – несподівано суворо гримнула Йоганна Єлизавета на служницю. «Та я тобі зараз, принцеса, гнівно замахнулась на дівчину, та відсахнулась і скрикнула. Ваше високосте, але ж герграф, що герграф, що герграф? Ну, служниця нерішуче розвела руками. Що поганого зробив тобі наш шановний гість? Нічого, ваше високосте, та я не наважуюсь говорити при ньому у присутності його світлості. Тільки носен Жермен... Хотів сказати щось принцесі, як вона закричала на служницю з новою силою. «Ах, ти ж паскудниця невихована! Ти що, вважаєш, нібито його світлість граф, то якийсь недостойний селюк? А ну, кажи негайно, у чим річ, бо я тобі зараз же всі коси повисмикую». «Ну, гаразд, ваше світлосте, скажу». І зібравши всю свою рішучість, служниця мовила. «Її світлість, принцеса Софі Хен, тільки-но розсунула ноги перед нашим конюхом, перед Рябим Гансом, просто на конюшні. Що? Обличчя та шия Йоганни Єлизавети так жахливо налилися кров'ю, що Сен-Жермен злякався, якби її тут же на місці не трафив шлях. Та наступної ж миті обличчя жінки навпаки побіліло. Вона кинулась на служницю, на ходу зламавши довгу гілку з куща і заволавши: «Та стулити пельку, дурепо, хіба ж можна казати такі речі при... От я тобі!» Служницю немов би вітром здуло, і весь запал Йоганни Єлизавети одразу ж зник. Вона зробила ще крок, потім зупинилася, вронила лозину та похитнулась. І якби Сен-Жермен не підтримав її, то неодмінно впала би у буйну невикушену траву. «Заспокойтеся, ваше високосте», – почав блограф. Не слухаючи його, принцеса відчайдушно заголосила. «Господи Боже мій, за що? За що, я питаю? Адже була у мене одна єдина надія – видати дочку заміж. І щоб одразу все зруйнувати, одним єдиним дурнуватим вчинком – мої останні надії». «Ваша високосте», – прошепотів граф несподівано тихо. Здивована цим шепотінням, принцеса простогнала. «О, дорогий графе, я остаточно розбита, знищена, спаплюжена. Немов би цей клятий конюх навалився на мене, а не на мою непутящу дочку. Мені так соромно, яке падіння, яке жахливе падіння». І розридалась. «От що я скажу вашій високості», – мовив Сен-Жермен спокійно. «Мабуть, Господь Бог недарма спрямував мій шлях саме сюди, до церпства, щоб ви стали свідком ганьби нашого конаючого у злиднях роду», – трагічним голосом скрикнула принцеса, «щоб допомогти і вашій високості, і вашій шляхетній сім'ї». «Та що ви таке кажете, графе?» – принцеса несподівано роздратувалася. «Хіба ж
Вагаєтесь? Але все залежить від знайомства із юною принцесою Софіхен, тож прошу познайомити нас. І негайно. Ну, гаразд. За допомогою графа Йоганна Єлизавета розпрямилася, потім, як могла, привела до ладу свою зовнішність, і вони рушили через дикий парк до напівзруйнованого замку, обшарпані будівлі якого потопали серед буйної рослинності. Та по мірі наближення до місця розбірок, оптимізм принцеси і надії на обіцяну графом допомогу все більше танули. Тож, коли Йоганна Єлизавета побачила на невеличкій галявині перед замком юну злодюжку, брудну сукню якої та розпатлене волосся, три наполохані служниці, оце й був весь штат обох принцес, так і не здогадались почистити від прілої соломи, то гримнула на дочку, вже аніскільки не стидаючись графа. «Ах, ти ж негідниця клята! Шльондра! Ваша високосте, матінко!» – почала була принцеса. «Що? Та не переймайтесь ви так, прошу!» Було очевидно, що юна Софіхен щосили намагається заспокоїти Йоганну Єлизавету, та досягла вона прямо протилежного результату. «Хвойда!» – вириснула стара принцеса, аж підскочивши на місці. «Матусю! Паскуда!» Не в змозі бачити материнський гнів, Софіхен відвернулась. Забувши про будь-яку пристойність, Йоганна Єлизавета кинулась до дочки, лівою рукою схопила її за плечі, а правою заліпила дзвінкого помордаса. Сен-Жермен, котрий уважно спостерігав за процедурою розправи, не без внутрішнього захвату побачив, як очі юної принцеси сяйнули непідробним гнівом, і вона скрикнула по-французьки, очевидно, щоби служниці не зрозуміли. Але ж великі просвітники вчать, що все природне не є негідним. І якщо я відчула природний потяг, якщо схотіла нарешті пізнати, нікчема, наволоч, поганка, і ти ще насмілюєшся шукати аргументи на своє виправдання, заволала у відповідь Йоганна Єлизавета. Втім, вона теж завбачливо перейшла на французьку і, зовсім забувши про це, гримнула на служниць. «Де той клятий конюх? Кажіть!» Служниці здивовано перезирнулись, явно не зрозумівши господиню. «Ех, от був би вдома його високість Христиан Август. Він би, попри все благочинство, точно звелів викопати цього бахура хоч би з-під землі і зашмагати шомполами до смерті». Йоганна Єлизавета стиснула кулаки. Служниці перелякано зйокнули, але змістовної відповіді на запитання розлюченої принцеси так і не дали. Тож замість них відповіла юна Софія Фредеріка Августа. «Ганс утік, злякавшись вашого гніву, матінко, і я бачу, він таки мав рацію. І що такого, ваша високосте? Чого це ви так розкричались, немов зараз кінець світу настане? А того, що ти, дурепа мала, в одну єдину мить, навіть не замислюючись, втратила найцінніше своє багатство. От чого? Але ж великі просвітники... Софіхен, помовч, але ж месьє Вольтер, месьє Руссо, ні Вольтеру, ні Руссо, ані будь-кому з них не потрібно виходити заміж. Ти хоч би подумала про те, якому йолопові буде потрібна твоя спаплюжена дівочість, паскудна ти курва? Пхе, йолоп знайдеться». Сказавши це, юна принцеса гордовито підняла підборіддя і уперла руки в боки, а бідолашна мати, схопившись за голову, тільки промимрила: «Софія Фредеріко Августо, ви хоч би думаєте, що кажете?» «А вже ж думаю», – не розгубилася дівчина. «Йолоп знайдеться, такий самий, як мій батько. Софія Фредеріко Августо, чи то ви, ваша високосте, вважаєте, ніби я не знаю, скільки разів ви наставляли роги нашому шляхетному батечкові, доки він віддано служить імператорові Фрідріху?» Йоганна Єлизавета побіліла лицем, здригнулася усім тілом, потім зіщулилась та безпомічно забалькотала: «Фіхе, фіхе, з нами граф! Та плювати мені на всіх! І на вас, і на графа вашого!» Юна принцеса тупнула ніжкою та продовжила собі знущатись над бідолашною матір'ю. «Ах, бідний мій батечко!
Вони ж такі шляхетні, такі благочинні, але зовсім дурнуваті. Вони вибиваються з останніх сил на імператорській службі, а їхня самотня дружина між тим тільки й робить, що скаче у гречку. І щоб остаточно закріпити перемогу у достойній словесній баталії з матір'ю, мовила: «Теж мені накрутили солоденьких моральних байок, заборонений плід, і ніякого особливого смаку у цьому вашому плоді немає. Отак. Нічого такого. Кисленьке яблучко. Скуштувала. Пху!» І злісно плюнула під ноги. Йоганна Єлизавета знов здригнулася і мовила, тепер уже звертаючись до Сен-Жермена: «От що стається, шановний графе, коли шляхетна дівчина щодня тільки й робить, що вештається із селюками. Господи, що ж це буде?» «Для початку, ваша високосте, поговоримо сам на сам», – спокійно мовив по-французький Сен-Жермен, який з непідробним інтересом стежив за розвитком невеличкого сімейного скандалу. «Але ж, будь ласка, ваша високосте, заспокойтесь та вислухайте мене, але наодинці». І тихо додав: «Вважаєте, нічого образливого на вашу адресу я не чув?» «О, графе!» Сен-Жермен послав принцесі багатозначущий погляд, та цієї миті юна Софі Хен кивнула на гостя. «А це ще хто такий? Отой ваш граф чи що?» Втім, після обнадійливих слів Сен-Жермена принцеса вже оговталась і не слухала непутящу дочку. Вона нарешті знов перейшла на німецьку, суворо кинувши служницям: «Відведіть цю негідницю додому, передягніть у чисте, причешіть та не звоти з неї очей, потім іще поговоримо. І дивіться мені нікому ні про що, ані чи чирк». Коли ж вони з графом лишились на галявині самі, мовила: «Ну, то що скажете на все це, ваша світлосте?» «Не скажу, а для початку спитаю. Так, прошу. Я вірно зрозумів, що принцеса Софі Хен знайома з роботами французьких просвітників?» «Так, знайома», – і, перевівши дух, Йоганна Єлизавета додала: «Познайомилась на свою голову, начиталася. Наскільки я зрозумів, вона вільно володіє французькою». «Так, графе. А чого іще її навчили, дозвольте поцікавитись?» «Танців, музики». «Танці, музика, співи та етикет – це зрозуміло. Мене цікавить те, що в нинішню епоху…» «Я сказав би, твердий та незалежний». «Ну, як хочете, графе, так і кажіть, нехай так і буде». І поза як Сен-Жермен не відповів, принцеса не втрималась: «А що, ваша світлосте?» Та граф уперто зберігав мовчанку хвилин 5, доки не спитав: «Якби ваша високість поставилась до того, що я спробував би просватати юну принцесу Анхальт-Сербську, нашу твердохарактерну Софію Фредеріку Августу, за Карла Петера Ульріха, принца Голштинського?» Спочатку вона не зрозуміла. Потім Сен-Жермен побачив, як розширені очі принцеси наливаються абсолютним божевіллям, тож поквапився уточнити: «Тобто, перепрошую за неточність, власне, віднедавна він уже не є наслідним принцем Голштинським Карлом Петером Ульріхом. Якщо точніше, тепер він великий князь Петро Федорович, котрий з часом має успадкувати престол Російської імперії». Нещасна принцеса Йоганна Єлизавета позадкувала, не зводячи вирячених очей із графа, доки не вперлася спиною в одне з розлогих дерев. Потім її ліва рука повільно поповзла до серця. «Ну чого ж ви мовчите, ваша високосте?» – щиро здивувався Сен-Жермен. «Ну, будь ласка, скажіть, чи до вподоби вам моя пропозиція? Нумо?» Та Йоганна Єлизавета вбито мовчала. Осінь 1743 року від Різдва Христового. Петергоф.
«Ну, графе, сподіваюсь, ви привезли добрі вісті». «Я теж сподіваюсь на це, ваша величність, адже, не маючи добрих новин, я просто не насмілився би приїхати в Росію». Вони зупинились біля статуї мармурової Данаїди, з діжки якої лився нескінченний потік води. Тут, у затишному Петергофі, Сен-Жермен почувався значно комфортніше, ніж у чудовому майже льодяною, застигло пекельною красою Санкт-Петербурзі, котрий навіть посеред білого дня здавався мертвим попри кипіння і вирування столичного життя. Чи це відчуття виникало тому, що під дерев'яними настилами тротуарів, під фундаментами пишних будівель величних храмів графіві постійно вижались цілі шари кістяків та напівз'їданих хробаками трупів? А що доброго може вирости на кістках? У Петергофі все було теж не надто справжнім, але, на відміну від столиці, теплим, чарівливо-казковим. І Сен-Жермен вкотре щиро подякував вищим силам, що хоч би цього разу йому не довелося занурюватись у черево міста, котре він порівнював подумки з кістяком біблійного Лев'ятана. Згідно з Танахом або оригінальним текстом Старого Заповіту, пророка Йону проковтнув зовсім не кит, а морське чудовисько Лефіан, по-давньоєврейській Лев'ятан. Різниця між цими тваринами стає більш очевидною, якщо взяти до уваги цікаву обставину. З інших священних єврейських текстів випливає, що м'ясом Лев'ятана колись ласуватимуть праведні Божі. Тобто, на відміну від китового, це м'ясо є кошерним. Отже, Лев'ятан – то насправді ніякий не кит. «Слухаю вас уважно, графе». Сен-Жермен набрав повні груди повітря і видав заздалегідь заготовану фразу. «Я об'їздив усю Європу, намагаючись виконати дружнє прохання вашої величності. От якою є моя скромна думка. Підходящою партією для великого князя Петра Федоровича має стати Софія Фредеріка Августа, принцеса Анхальт-Цербська». Після цих слів на алейці біля фонтану із мармуровою Данаїдою запанувала мовчанка, яку порушували тільки м'який плюскіт струменів води та шелестіння вітру в золотавих кронах осінніх дерев. «Так, мушу визнати, логіка у вас, чоловіків, і справді дивна», – мовила нарешті імператриця, коли мовчанка стала нестерпною. «Але ж ваша величність, так…» «Я пам'ятаю, графе, пам'ятаю», – кивнула Єлизавета Петрівна. «Я сама вирішила довіритись вибору чоловіка, причому чоловіка, віддаленого як від мене, так і від справ усіх європейських дворів. Але це аж ніяк не означає, що я не вимагатиму від вас жодних пояснень та обґрунтувань вашого рішення. Оскільки рішення це видається мені щонайменше дивним, якщо не сказати… Зробивши ще суворіше обличчя, імператриця коротко мовила: «Поясніться, графе». «Із задоволенням надам вашій величності будь-які необхідні пояснення», – граф шанобливо вклонився. «Оближте, будь ласка, етикет». «Слухаюсь, ваша величності». «Для початку скажіть, чому ви обрали кандидатку, що належить до, з дозволу сказати, такої збіднілої, ні, чого там, злиденної фамілії?» Якщо великий князь Петро Федорович удався у свого діда, то його, як і великого імператора російського Петра, мають приваблювати дівчата саме з незаможних родин. Ви натякаєте на мою венценосну матінку, імператрицю Катерину? Але ж ваша величність самі згадували під час минулої нашої розмови, що імператриця Катерина з'явилась на світ не в розкішному палаці, а у бідній селянській хатині. «Ваша правда, графе, я справді про це говорила. То ви вважаєте, як кажуть, у вашій землі яблучко від яблуньки недалеко падає. У так званих примхах великого князя Петра Федоровича доволі легко вгадуються схильності його великого діда». «Що ви маєте на увазі, графе?» «Молодий цар Петро починав з потішних солдатських полків та іграшкових корабликів,
а закінчив славетними вікторіями, перемогами на полях численних битв. Так само і великий князь Петро Федорович бере за приклад одного з найславетніших вояків сучасності – прусського імператора Фрідріха Великого. Ваша правда, графе, Фрідріх – то його справжній кумир. До речі, наскільки мені відомо, батько принцеси Анхальт-Цербської, принц Христиан Август, перебуває на службі в імператора. Це справді так, ваша величність. А чи принцеса Анхальт-Цербська – Як на мене, графе, цього занадто мало. Лише це не гарантуватиме невтручання принцеси у справи Росії під кутом зору Прусії. Але, по-друге, ваша величність, завжди зможуть нагадати принцесі, що вона походить із збіднілого роду. Отже, у разі найменшої непокори волі вашої величності, принцесу можна буде не тільки постригти у монахині, але й ганебно відіслати додому. А це для неї та для її немолодих уже батьків найгірше. «Так, мабуть, ви маєте рацію», – мовила Єлизавета Петрівна, наморщивши чоло. «Багатій завжди керуватиме незаможником». «Так влаштований цей світ», – кивнув Сен-Жермен. «І на сам кінець, ваша величність, варто сподіватись, що служба шляхетного принца Христиана Августа в імператора Фрідріха Великого – зробить принцесу Софію Фредеріку Августу Анхальт-Цербську ще привабливішою в очах великого князя Петра Федоровича. Справді, адже великий князь обожнює все, пов'язане з Фрідріхом Пруським. І навіть саме її ім'я немовби містить у собі частиночку Фрідріха, адже одне з імен принцеси – Фредеріка. Єлизавета Петрівна трохи подумала і обережно спитала наостанок. Ну, а як у нашої кандидатки з темпераментом? Бо знаєте, графе, великий князь Петро Федорович, м'яко кажучи, щось не надто, і його, знаєте, потрібно було б розтопити. Темперамент у принцеси Софії Фредеріки Августи такий само бездонно невичерпний, як діжка Данаїд. І, ховаючи очі, граф вклонився імператриці, водночас вказуючи рукою на мармурову статую фонтану. «Ви впевнені? Я ж особисто зустрічався з нею. Повірте, ваша величність, це все поглинаючий пламінь, а не дівчина». Тепер Єлизавета Петрівна замовкла надовго, тоді як Сен-Жермен вічливо очікував рішення. Нарешті імператриця мовила: «Ну, гаразд, графе. Визнаю, ви попрацювали на совість. Гадаю, тепер з обраною вами претенденткою варто зустрітись особисто мені». А потім додала: «До речі, графе, як на мене, мармурову Данаїду на цьому фонтані варто було б замінити бронзовою. Вам так не здається?» «І те, і інше у волі вашої величності», – граф знову вклонився. Щоправда, тепер він ховав від Єлизавети Петрівні не очі, а легеньку задоволену посмішку, що мимоволі напросилась на губи. Грудень 1747 року від Різдва Христового. Версаль. Дочекавшись початку чергового танцю, в якому закружляли і сам король Луї, і маркіза де Помпадур, і щаслива молода дружина мадам Луїза Єлєна, шевальє Орлі підвівся з місця та підійшов до Сен-Жермена, котрий скромно примостився в тіні однієї з бічних колон. «Якщо ви не проти, давайте відійдемо трохи подалі», – крикнув граф на вухо шевальє. Той кивнув, і вони пішли на інший кінець довгого коридору, куди лише долинало відлуння веселої музики. Та й шляхетного панства тут було поменше. Коли зупинились, шевальє Орлі мовив розчулено: «Шановний графе, ви сьогодні потішили мене не тільки тим, що, як завжди, виглядаєте дуже молодо,
Тепер навіть ви здаєтесь молодшим за мене, а й чи не найліпшим подарунком з усіх, що я отримав. Ясна річ, за виключенням драгунського полку, що його купила мені моя люба прекрасна Єлена. Так, дорогий шевальє, я цілковито згоден. Жінки на ім'я Єлена, чи, як кажуть в інших землях, Хелен, Гелена, притягують чоловіків немов магнітом. У коридорі було доволі темно, тож шевальє не бачив, як очі графа раптом посумнішали. Обіцяю, що привезена вами історія життя Карла XII. На честь весілля Вольтер подарував польському маршалу Григору Орлі авторський примірник історії життя Карла XII у червоній шкіряній оправі з родовим гербом орликів. Посяде достойне місце у моїй бібліотеці. Поруч із відомим мені портретом? Так, у мене є інший столик, так само інкрустований слоновою кісткою, так би мовити, до пари. Але я досі не знав, яку дорогоцінність розмістити на ньому. Але ж, дорогий мій шевальє, це не мій особистий подарунок. Я лише виконав доручення месьє Вольтера. Нічого, графо, нічого. Піднесена особисто вами турецька шабля, оздоблена сапфірами. Сподіваюсь, вона хоч трохи нагадує справжню лицарську зброю – шаблю козацьку. Так, графе, я зрозумів ваш натяк. Втім, не лише найменший мій подарунок, дорогий шевальє. Он як? А де ж тоді більший? Я приготував для вас одну цікаву історію. Невже ця історія цінніша, ніж добрий клинок? Набагато цінніша, дорогий шевальє. Але перш ніж викласти її, скажіть мені от що. Як там ваші звитяжні плани щодо козацького повстання? Мої плани? Орлик сумно зітхнув. Усім планам настав край, шановний мій графе. Головна препона полягає в тому, що помер мій шановний батько, гетьман Пилип Орлик. Що ж до так званого гетьмана Кирила Розумовського, то ніякий це не гетьман, а так, маріонетка в руках імператриці Єлизавети. Але ж живий син шляхетного гетьмана Орлика. Я, шановний графе, навіть не тішу себе надіями замінити покійного батька. Свого часу в Юрка Хмельниченка, син Богдана Хмельницького, один з українських гетьманів. Це не вийшло, навряд чи вийде і в мене. Але ж ніяких але, графе, не треба. Ну, гаразд. Так от, на польському троні міцно вкорінився російський ставленик. Ні Туреччина, ані Крим не сміють навіть голови підняти. Швеція. Ви добре засвоїли історію козацтва, графе. Вашими та месьє Вольтера зусиллями. Та якби ж мені було заради чого терпіти, я би терпів, шановний графе. Не сумнівайтесь, прошу. А так, Орлик лише рукою махнув. Коротше, я все частіше згадую ваші мудрі слова про те, що не варто втягувати сильних світу цього у справи українського козацтва. Отже, мені лишається вдовольнятися становищем польського маршала. Ну, ще пак, святкувати весілля у Версалі, у присутності самого короля, такій честі багато хто може лише позаздрити. Тільки між нами, графе, ну, ясна річ, шевальє, ця честь – ніщо у порівнянні з повним крахом української справи. Сен-Жермен кивнув, немов би підтверджуючи істинність цих слів, і мовив – повірте, дорогий шевальє, всі правителі, котрі кинули вашу козацьку державу на поталу Росії, свого часу будуть покарані з неба. Вони або їхні нащадки, або їхні держави. Що ви таке кажете? Здавалось, Орлик навіть трохи обурився.
Я поки що бачу, що в Росії безроздільно володарює некоронований цар, призначений канцлером граф Бестужев-Рюмін, а він, між іншим, з легкістю користується макіавелівськими принципами, які ви, графе, так енергійно засуджували. І всесильний канцлер свого часу сьорбатиме горе повною ложкою, загадково усміхнувся Сен-Жермен, адже великий князь люто ненавидить його. До речі, шевальє, перш ніж перейти до своєї історії, скажіть іще от що. Як вам подобається ідея проголошення спадкоємцем російського трону великого князя Петра Федоровича? Більшого ідіотизму неможливо й вигадати. Тепер Орлик помітно повеселішав. Адже принц Карл Петер Ульріх виховувався як шведський спадкоємець, котрий люто ненавидить усе російське. Крім того, вся Європа знає, що він обожнює імператора Фрідріха. І знаючи все це, приводити його до влади в Російській імперії? Як кажуть у нещасній нашій Україні, пусти вовка до вівчарні. Цілковито погоджуюся з вами, шевальє. Останнє запитання. Як ви розцінюєте шлюб великого князя Петра Федоровича з принцесою Анхальт-Сербською, що у православному хрещенні дістала ім'я Катерини Олексіївни? Сен-Жермен так і прикипів очима до обличчя шевальє, котрий замислено тер підборіддя. Знаєте, шановний графе, я ніколи навіть до уваги не брав мікроскопічне князівство Цербст. Аж надто воно незначуще. Так от, шевальє, моя вам добра новина. Ідею одружити великого князя Петра Федоровича з принцесою Анхальт-Сербською підказав її імператорській величності Єлизаветі Петрівні не хто інший, як ваш покірний слуга. Навіть попри погане освітлення було помітно, що на обличчі Орлика зобразилось повне розчарування, змішане з огидою. «Ви, графе?» «Так, оскільки за таємним особистим дорученням імператриці півтора року підшуковував наречену для великого князя». «Щось я не розумію. Чому це ви вважаєте цю звістку?» «Скажіть, любий мій шевальє, сьогодні, у день вашого весілля, ви хоча б трішечки щасливі?» «Навпаки». «Не трішечки. Сьогодні я дуже щасливий. Але це тому, що ваша шляхетна душа поєдналася з такою самою шляхетною душею? Ви, шевальє Григор Орлі, граф Делазіскі та Луїза Єлена Лебрюн де Дентевіль, що називається «Одного поля ягоди». Але великий князь і спадкоємець Російської імперії Петро Федорович – ніколи й ні за що не буде щасливим з дружиною своєю Катериною. Але чому? Та тому, що вона, як би це пом'якше сказати, коротше, шевальє, вона є тим, що польською мовою зветься «курва». Та ви що? Більше того, я впевнений, що рано чи пізно, але вона зжере свого чоловіка і не подавиться. Тобто, повірте мені, велика княгиня Катерина має такий характер, що не зупиниться ні перед чим, якщо щось або хтось стане їй поперек горла. Отже, ви хочете сказати, що спочатку великий князь Петро Федорович покарає Росію, а потім його власна дружина, велика княгиня Катерина? Так, шевальє, саме так. Більше того, я буду не я, коли просватана мною за великого князя принцеса не нагуляє дітей від іншого. А це означатиме, що царському дому Романових, які від самої Переяславської ради і до Полтавської битви поступово підім'яли під себе вашу нещасну Україну, настане кінець. Адже інших прямих нащадків імператора Петра, окрім його дочки Єлизавети Петрівни та онука Петра Федоровича, не лишилося. І доки Орлик мовчки перетравлював почуте, Сен-Жермен тихо мовив. Як я й казав, за все мають відповідати правителі. Тож вважайте цю новину, любий шевальє, головним подарунком до вашого весілля і моїм скромним внеском в українську справу. А правий я чи не правий, побачимо згодом.
Коли саме? – пробелькотав Орлик неслухняними губами. – Якщо після всього вчиненого мною вищі сили дозволять здійснитись іще одній маленькій, малюсенькій помсті, тоді знатимемо, на те справді була воля Божа. Із загадковим виглядом пояснив Сен-Жермен. Хоча шевальє Орлик, ясна річ, не зрозумів анічогісінько. Глава 10. Чого захоче жінка? Ну от, нарешті заснув. Скільки б він не жив на світі, сотню років чи тисячу, але ж рано чи пізно літа беруть своє. Пауль обережно підвівся, на це великий магістр не відреагував. Отже, справді заснув. Юнак навшпиньки наблизився до каміна, обережно підклав туди одне за одним три поліна. І тут щось примусило його озирнутися. Так і є. Сірі з легенькою прозеленню очі принца пильно дивляться на нього. А може... Все складалось дуже погано, принаймні так мусив думати Нишпорка, що причаївся в густих паркових кущах. Сен-Жермен не зміг знайти слів настільки переконливих, аби вони проникли у саме серце великої княгині. Тож він лиш безпорадно повторив: «Ваша високосте, я вже не прошу, я молю, розумієте?» «Не розумію». «Не бажаю розуміти», – презирливо кинула Катерина, не удостоївши нав'язливого надоїду навіть побіжним поглядом. «Не знаю, графе, скільки вам насправді років? Хоча виглядаєте ви не більше, ніж на 40. Дехто пліткує, буцімто ви були таким уже в епоху Господа нашого Христа. Не знаю, чи вірити цій нісенітниці, адже месьє Вольтер щиро висміює існування богів та всякої іншої чортівні». Але ж мені достеменно відомо, що ваша високість є доброю християнкою. Це не стосується предмета нашої бесіди, графе. Раптом велика княгиня розвернулась до Сен-Жермена занадто рвучко. При цьому її спідниця на одну єдину мить різко окреслила роздуте вагітністю черево. Не намагайтеся збити мене з пантелику, от що. У будь-якому разі ви занадто старий, щоб як слід зрозуміти мої почуття. Чому ваша високість так вирішили? Бо за 1000 років ви забули, що таке біль розлуки з коханим. А може взагалі не кохали нікого і ніколи? Продавши душу дияволові за безкінечне життя. Отакої, графе. «Ну, можливо, я й не кохав ніколи», – Сен-Жермен мимоволі потупив очі. «У будь-якому разі кажу, як щирий ваш друг, ваша високосте, з ним або без нього, але життя триває і триватиме надалі. А без нього я жити не хочу. Не хочу. Не хочу». Велика княгиня тупнула ніжкою і вперто задерла підборіддя. Та наступної ж миті розридалась і промимрила крізь сльози. «Адже він – справжній батько моєї дитини!» «Тш, тихіше, ваша високосте, молю, тихіше!» «Ви чоловік, звичайнісінький черствий чоловічок, зі звичайнісіньким черствим чоловічим серцем, сповненим нікчемних забаганок та дурних почуттів. Ніколи вам не зрозуміти, як доводиться самотній жінці, батька дитини якої». Ваше високосте, ви зараз у такому стані, що маєте узяти себе в руки і подбати перш за все, а я не хочу. Тобто, навпаки, хочу. Я хочу, щоб месьє Салтикова негайно повернули, бо без нього не хочу дбати про нашу дитину. Чуєте ви, нікчемо. Ваше високосте, немає жодного значення, хто насправді є батьком вашої дитини. Він,
Він і тільки він таке достеменно знає лише жінка. Тихіше, ваша високосте, тихіше. Не хочу тихіше і не буду тихіше. От месьє Салтиков казав це саме усім і кожному, і що з того вийшло? Не забувайте, у цьому парку вуха має кожне деревце, кожен кущик. А мені байдуже, нехай всі чують, нехай і вона теж чує, нехай їй складають розлогі ябеди, доноси. Що я про неї кажу та думаю, мені плювати. Пху! Ані трохи не соромлячись, Катерина плюнула просто на чистеньку паркову доріжку і мовила: «Можете так і переказати її імператорській величності, що доки месьє Салтикова не повернуть, але ж насамперед ви мусите подбати про вашу майбутню дитину. Відколи ваша високість завагітніли, відтоді все. Відтоді ви мусите жити інтересами майбутньої крихітки, цієї живої душі. Так от, графе, доки месьє Салтикова не поверну до Санкт-Петербурга, я не заспокоюся. Оце і є мій єдиний інтерес». Але ж зрозумійте нарешті, незалежно від питання про батьківство, ви найімовірніше виношуєте зараз спадкоємця трону величезної Російської імперії. Подумайте хоч би про це. А як раптом народиться дівчинка? Катерина на мить змінила гнівний вираз на прочут миленького цієї миті личка на хитрий. Навряд чи так, адже повитуха, яка місяць тому оглядала вашу високість, сказала, що більшість зовнішніх ознак за народження хлопчика. Так, і ви вже про це знаєте. Змовились. Ви всі тут в огидній змові проти мене та мого кохання. Я щирий друг вашої високості. Тут у мене немає друзів, самі лише вороги. І ви теж ворог, графе. Отже, ви заодно з її імператорською величністю, а тому можете переказати їй, доки месьє Салтикова не повернуть до Санкт-Петербурга, її високість Катерина Олексіївна поводитиметься нерозважливо. Либонь вирішивши, що їм більше нема про що говорити, велика княгиня відвернулась від Сен-Жермена та пішла геть, недбало кинувши через плече. «Так і перекажіть, графе, якщо ви тільки не останній боягуз». Коли її кроки стихли, із протилежного боку алеї зашелестіли та ледь помітно сколихнулись кущі. Нишпорка побіг доповідати начальству про підслухане. «Ну що ж, усе йде точнісінько так, як і має йти. Отже, все гаразд». Але перш ніж задоволено посміхнутися, Сен-Жермен про всяк випадок сховав обличчя у долонях. Збоку це виглядало так, немовби він у розпачі розтирає лице, аби прогнати втому й розчарування. Насправді ж, сьогоднішній день граф вважав таким щасливим, що... Так, давно він вже не одержував одразу декілька добрих знаків, як от нині. Втім, тепер треба мати вигляд засмучений і стурбований, бо треба й собі показатись на очі Єлизаветі Петрівни. Отож Сен-Жермен завбачливо зігнав з губ посмішку, скорчив кислу мармизу та попростував на призначене місце побачення до римських фонтанів. Звісно, її імператорській величності він там не зустрів. Сен-Жермен тільки руками розвів. «Мій багатовіковий досвід виявився безсилим проти цієї навіженої істоти в сукні. Нехай ваша величність вибачить мені різкі слова, вжиті по відношенню до великої княгині. Я цілком і повністю збентежений, бо жодного уявлення не маю, що робити». «Ет, пусте!» – імператриця махнула на нього складеним віялом. «Можете не перепрошувати, графе, бо від коників великої княгині я теж не в захваті, хоча...»
Тут обличчя Єлизавети Петрівни скам'яніло, і вона різко мовила: «Хоча, графе, це ж ваша протеже. Отже, насамперед, ви і тільки ви мусите підказати вихід із цієї ідіотичної ситуації. Але ж я не знаю». «А хто ж тоді знає?» – так і скрикнула імператриця. «Хто порекомендував нам цю гонорову перекірливу дівицю? А? Хіба ж ваша величність не влаштували особистої попередньої зустрічі з принцесою спеціально для того, аби...» «Що я чую?» – обурилась Єлизавета Петрівна. «Як ви смієте перекладати на мене відповідальність за власні помилки?» «Ні, ні, ваша величність, своєї частки відповідальності я з себе в жодному разі не знімаю». «Ну, то й відповідайте, коли вам наказують». Обличчя імператриці пішло червоними плямами, і вона додала з неприхованим презирством: «Бо я так бачу, графе, від ваших порад проку зовсім ніякого». «Чом це ніякого?» «Ну як же, спочатку порекомендували видати цю навіжену дівку за великого князя, мовляв, оскільки її батько, принц Христиан Август, служить імператорові Фрідриху Прусському, це зробить наречену більш привабливою в очах Петра Федоровича. Казали таке?» «Казав, ваша величність». «Казали, що коли великий князь вдався у свого діда Петра Великого, то його мають приваблювати дівчата з незаможних родин». «Правда, вашої величності, казав». «Але ж як Петро Федорович лишався байдужим до великої княгині, так байдужий до неї і понині, оскільки довгих місяців після шлюбної ночі Катерина Олексіївна лишалась незайманою, хіба вже забули?» «І це правда». «То це ви так знаєтесь на чоловічих забаганках і жіночих серцях?» «Між іншим, про жіночі серця я не казав ані слова», – наважився мовити Сен-Жермен. «І навіть після таких грубих помилок ви ще не насмілюєтесь перечити мені?» – знов гримнула імператриця. «Ще тоді ви не змогли порекомендувати нічого путящого». «Перепрошую, саме тоді я запропонував вашій величності найдієвіший у такий випадковий засіб – пригостити молоде подружжя любовним еліксіром, спеціально привезеним мною з далеких країн. Хіба ж не так?» «Так». Але попри те, що граф дуже неввічливо перервав імператрицю, вона трохи засмутилась. «Але ваша величність послухались не мене, а канцлера Бестужева Рюміна, котрий не вірить у дієвість любовних еліксирів». «Так, бо сучасна наука спростовує. Канцлер Бестужев Рюмін порекомендував вашій величності приставити до великокняжого двору спеціальну людину», – жорстко продовжив Сен-Жермен, «котра спостерігала б за молодятами, за тим, скільки часу вони проводять разом, наскільки лагідні та прихильні одне до одного і таке інше. Ваша величність довірились канцлеру Бестужеву Рюміну та приставили до великого княжого двору гвардію офіцера Сергія Салтикова. Але оскільки великий князь продовжував приділяти молодій дружині рівно стільки уваги, скільки й торішньому Снігові, велика княгиня швиденько завела шури-мури з месьє Салтиковим, у результаті чого понесла явно не від великого князя, а від молодого привабливого офіцера». «Отут ви й справді мали рацію, графе», – презирливо мовила Єлизавета Петрівна. «Фліртувати та скакати у гречку – це у великої княгині виходить дуже добре». «А що ж ваша величність хотіли від молодої темпераментної жінки, якщо власний чоловік абсолютно ігнорує її?» «О, так, так, темперамент у великої княгині справді невичерпний, немов діжка Данаїд. Здається, це теж ваші слова». «Мої. Тож майте мужність належним чином відповідати за свої висновки та дії, а не відмежовуватись від припущених помилок. Ваша величність хотіли оженити великого князя Петра Федоровича на темпераментній особі, а також хотіли, щоб молода дружина великого князя якнайшвидше завагітніла та народила спадкоємця престолу Російської імперії». «Так, але насамкінець ваша величність досягли того результату, якого й намагались. Її високість Катерина Олексіївна завагітніла». «Але ж скандал! Ваша величність домоглись очікуваного результату.
вагітності великої княгині. Тільки результат досягнуто за методом канцлера Бестужева-Рюміна, а не графа Сен-Жермена. Тоді до чого тут я? Якби ваша величність послухались мене, то не мали б зайвих клопотів ні з питанням про батьківство майбутньої дитини, ні з висилкою за кордон месьє Салтикова, ані з протестами її високості. Якби ви підшукали Петру Федоровичу іншу наречену, результат теж був би іншим. Гадаєте, з Катериною мало клопоту і без цього ганебного скандалу? Ви чудово знаєте, що від першого ж дня вона розпочала таємну гру на користь Прусії. Між іншим, я передбачав таку можливість заздалегідь. І заздалегідь порекомендував вашій величності у разі чого пригрозити великій княгині монастирем або ж ганебним висиланням додому. Ну, припустимо, неохоче погодилася Єлизавета Петрівна. Бозна чому ваша величність дослухались до моїх порад і все швиденько владналось, хіба ж ні? Тож треба було вашій величності й надалі не міняти радника, або, як кажуть у вас в Росії, коня на переправі. Ну, от що, графе, мені набридла ця пустопорожня безцільна бесіда, різко мовила імператриця, чудово розуміючи, до чого веде Сен-Жермен. Кого мені краще слухати, це вирішувати мені і тільки мені. Але якщо ви не знаєте, як поводитись у ситуації, створеній нехай не вами, але ж не без вашої участі, Єлизавета Петрівна суворо глянула на графа, очікуючи заперечень. Проте Сен-Жермен лише уважно слухав і заперечувати не збирався. Отже, графе, я вбачаю єдиний прийнятний вихід із ситуації. У вас є 24 години, щоб полишити Санкт-Петербург і його околиці. На вас уже чекає карета, що негайно довезе вас додому. Там ви знайдете подорожню та безперешкодний проїзд до кордону Російської імперії. Але якщо надалі тільки насмілитесь повернутися... Я все зрозумів, ваша величність. Сен-Жермен шанобливо вклонився, тихо мовивши при цьому. Либонь, вашу величність напоумив на таке канцлер Бестужев-Рюмін, не інакше. Виникла пауза, після якої Єлизавета Петрівна заговорила з неприхованим сарказмом. Між іншим, графе, нещодавно Бестужев розповів мені цікаву історію. Мовляв, вірні люди донесли йому, нібито ви, графе, якось нещодавно почули ім'я, котре здалось вам занадто знайомим. Іван Богданович, чи можете ви все-таки пригадати бодай щось про цю людину? Чи, може, встигли вже щось згадати? Ні, ваша величність. Знаєте, я й сам дивуюсь. Ну, найменшої гадки не маю, де я бачив або де чув про того Богдановича. Зате він пригадав. Хто? Він сам, цей Іван Богданович. Виявилось, він був, що називається, дрібною сошкою в одній з колегій. На Богдановича можна було б не звертати уваги, але канцлер... Бозна чому вирішив усе-таки таємно доправити його в один з підвалів до катів, щоб ті здійснили допит з тортурами. Звідки це іноземному графові відомо його ім'я? І знаєте, який результат? Який же, ваша величність, Сен-Жермен зібрав у кулак всю силу волі, аби зобразити на обличчі здивування? Насправді, ще 5 годин тому він вже довідався про результати допитів особисто від Бестужева-Рюміна. Канцлер не міг відмовити собі в задоволенні особисто покопкувати над прикрою помилкою ненависного суперника. Перш ніж померти на дибі, цей Іван Богданович зізнався, що таємно шпигував на користь французької корони. «Ви, графе, бували у Франції неодноразово, отже після зізнання Богдановича в канцлера Бестужева руки чешуться взятись і за вашу особу. Тоді я не розумію, чому тепер Сен-Жермен вдавав розгубленість. Бо враховуючи наші попередні стосунки та вашу чудодійну косметику і інші засоби,